Брендовий одяг в машині з гуманітаркою. В пункті пропуску Краківець-Корчова під час перевірки вантажівки в багажному відділенні львівські митники спільно з ДБРівцями виявили коробки з новими речами – жіночими сумками, взуттям, одягом, засобами особистої гігієни. В поданій декларації товар був зазначеним як гумдопомога. Одержувачем значилась одна з відомих громадських організацій Львівщини. Матеріали справи передадуть до компетентних органів, а товар – на потреби переселенців чи тих, хто найбільше потребує допомоги.